коронавірус розширює географію. Плюс 2 нові країни з інфікованими. Хто у світі найвпливовіша, найдружелюбніша, найщедріша? Аналітики склали рейтинг вагомості держав. Неприємне сусідство. Мешканці будинку в Запоріжжі судяться з квартирантом через тарганів. В ефірі новини. Говоримо про головне на цю годину. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Новий день на Східному фронті. Окупанти почали з чергового мінометного обстрілу. Зранку під вогнем бойовиків опинилися захисники Талаківки. Минулої доби українські військові зафіксували 5 ворожих атак. І, зокрема, з мінометів 120-го та 82-го калібрів. 10 мін окупанти випустили по оборонцях Новотошківського. Ще з десяток по наших позиціях біля Талаківки. Під обстріли російських найманців потрапили також захисники Мар'їнки, Пісків та Шумів. В українському війську без втрат. Ну, а зовсім поруч, з передовою, у прифронтових селищах люди поволі повертаються до нормального життя. Відбудовують хати, знову облаштовують господарство. Ігор Левинок побував у станиці Луганській. Здрастя. Здрастя. Заходіть. Хата Сергія Івановича тепер виділяється спосеред загального ландшафту. Станиця Луганська – вулиця, яка чи не найбільше постраждала від обстрілів під час війни на Сході. Вулиця 1 травня, коли точилися активні бої за станицю Луганську, тут майже всі будинки виглядали ось так. Нині ж люди поволі відбудовують власне житло, хтось самотужки, а дехто не обходиться без допомоги міжнародних благодійників. Будинок Сергія і Тетяни Кривчунів, а радше те, що від нього лишилося. Кажуть, будували дім 20 років самотужки. Ну, коротше, пожили буквально півтора року там, нормально з газом. Воду провели там собі, пробили скважину і все це саме. А потім це ж почалося. Усе втратили за мить. Хату розбомбили. Майже 4 роки пенсіонери поневірялися по родичах, винаймали житло. На власний куток вже й не сподівалися. Та світ не без добрих людей. Теплий дом вийшов. Отстають лінолеум. Ну, це такі мелочі життя, да. Це все рішено. Саме головне, що не тече, тепло. Хатка невеличка, 30 квадратних метрів, одна кімната і кухня. Зате з усіма вигодами є вода і газ. На місці колишнього флігеля її звели коштом Міжнародного комітету Червоного Хреста. Звісно, коли от це все згоріло, ми ніколи нічого за свої гроші нічого не зробили. Абсолютно нічого. Я не знаю, що, де б ми жили, що б ми робили. Взагалі не знаю. Хто ж стріляв по житлових кварталах і хто зруйнував їхнє житло? Пенсіонери щодо цього неговірки, бояться. Кажуть, по телевізору про це розповідали. От тільки тепер з кількох десятків каналів Тетяна Олександрівна шукає єдиний український, який тут транслюється. Вот он. Російські взагалі новості ми не смотримо. Мені як внучка сказала, бабушка, нічого там смотрити, говорить. Люди мають родичів у Росії, та попри всі складнощі, переїхати туди навіть не думали. Тут же ж своє все. Ми вже привикли. Його сестра нам пропонувала у Подмосков'ї їхати там в деревні чи в поселки, купимо. Я говорю, не поїхали домой, я не хочу. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Коронавірус шириться Європою. Перші випадки зараження виявили в Австрії та Хорватії. Проте найбільше інфікованих COVID-19 серед європейських країн – в Італії. Які новини звідти? Дивіться далі. В Італії коронавірус уже дістався півдня країни. Перший випадок зараження виявили на Сицилії. Інфікована жінка приїхала з Ломбардії. Її, а також усіх, хто з нею контактував, ушпиталили. Поки що немає заяв від влади, що на Сицилії спалахнула епідемія коронавірусу. Так, є один підтверджений випадок зараження, але не слід перебільшувати. Ми повинні пильнувати, що і як ми говоримо. Я не надто цим переймаюся, тому що вважаю, головне не піддаватися паніці. Як ми знаємо з інтернету, у світі існує безліч інфекційних захворювань. І порівняно з ними рівень смертності від коронавірусу дуже низький. Не панікують і в НАТО. В Альянсі вирішили не скасовувати заплановані раніше військово-морські навчання біля берегів Сицилії. У тамтешніх маневрах наразі беруть участь сотні військових із США, Канади, Британії, Франції та Німеччини. На півночі країни від ускладнень після коронавірусу помер уже 7-й пацієнт. За словами медиків, 62-річний чоловік мав хронічні захворювання. Загалом інфікованих 283. Одна людина одужала. На карантині понад 10 міст у Ломбардії та Венето.
Там не працюють школи, університети, музеї та кінотеатри. До міст і сіл, де найбільше хворих, не пропускають цивільний транспорт. За три дні все дуже змінилося. Якась сюрреалістична атмосфера, людей мало. Все зачинене, окрім продуктових крамниць та супермаркетів. У церкви правимо службу лише ми вдвох із служкою. А в Римі державні установи зобов'язали вжити превентивних заходів. В італійському парламенті відвідувачів та членів Сенату перевіряють на вході медики, вимірюють температуру та дезінфікують руки. А от прибулі до італійської столиці туристи, уставлені до епідемії, розділилися. Ми щойно приїхали, трохи занепокоєні, бо в медіа тільки про це й говорять. Ми саме збираємося відвідати Венецію, а це регіон, де зафіксовані спалахи недуги. Побачимо, як там буде. Щодо нас, ми просто миємо руки. Так, потрібно дбати про себе, уникати близьких контактів з іншими людьми. Ну, знаєте, не цілуватися, не тиснути руки. Просто дотримуватися правил гігієни. Перші випадки зараження COVID-19 виявили в Австрії та Хорватії. У Франції вилікували всіх 11 хворих, у яких раніше був коронавірус. Наразі за кількістю інфікованих Італія на третьому місці у світі, після Китаю та Південної Кореї. У КНР заражених на сьогодні понад 80 тисяч. За минулу добу помер 71 хворий. Загальне число жертв – майже 2700 людей. Одужали у 10 разів більше. На думку ж експертів ВООЗ, пік епідемії в Китаї минув і йде на спад. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. На КПП «Тиса», що на українсько-угорському кордоні, запроваджують протиепідемічні заходи. Саме через цей пункт пропуску найчастіше українці-заробітчани повертаються з Італії. До того ж, звідти щодня їдуть вантажівки з товаром. Як проходять контроль на кордоні, розповість Мар'яна Мартин. На руках рукавички, на обличчі респіраторні маски, а ще автомати та термометри. Від сьогодні це додаткова амуніція прикордонників на закарпатському пункті пропуску «Тиса». Пасажири проходять кордон тільки після спецперевірки з вимірюванням температури. До таких заходів вдалися через спалах коронавірусу в Італії, де працюють тисячі українців. Найчастіше вони повертаються на батьківщину саме через українсько-угорський кордон. Ми в пікові дні приймаємо і здійснюємо пропуск через державний кордон. Субота, неділя, понеділок, коли повертаються люди з Італії додому, десь біля 4000 осіб. На Закарпатті зібрали протиепідемічну комісію. Приїхав і головний прикордонник України. Каже, людей з температурою вище, ніж 37,5, не пропускатимуть. Уже розроблено чіткий алгоритм дій на такі випадки. Ми одразу ізолюємо цей транспортний засіб, інформуємо в першу чергу наших колег з Міністерства охорони здоров'я. Викликаємо карету швидкої допомоги, яка цього громадянина відвезе до лікувального закладу, інших громадян поміщуємо в ізолятор. В ізоляторі на рубежі опиняться і прикордонники, які перевіряли транспорт, і всі, хто ним їхав. Їх триматимуть там, доки не буде результату тест-системи на коронавірус. Їх уже отримали в МОЗі. Частину передадуть на Закарпаття. В обласній клінічній лікарні було проведено заняття, тренінги із персоналом. Також задіяні в цю роботу екстрена медична допомога, визначені 13 бригад швидкої медичної допомоги. Людей посилення заходів безпеки на кордоні не лякає, радше навпаки. Все нормально, так і потрібно. Я думаю, це великий позитив. Звичайно, нормально. Звичайно, нормально. Краще контроль буде. Проте, кажуть, з угорського боку кордону ситуація спокійніша. Скажіть, як в Угорщині було? Перевіряли вас? Ні, в Угорщині ні. В Угорщині все спокійно, нічого. І прикордонники в масках чи були в масках? Були єдинично. Протягом 4 днів прикордонників навчатимуть, як саме діяти в разі виявлення людей з підозрою на хворобу. А поки що ж українців закликають утриматись від поїздок до Італії. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Українці з лайнера Diamond Princess відмовились від евакуації. Вони вирішили і далі працювати за контрактами. Про це повідомили в МЗС. 25 наших громадян – члени команди круїзного корабля, на якому поширився коронавірус. Хворобу виявили у 2 українців, вони в лікарні.
Лайнер з майже 4000 людей на борту відбув двотижневий карантин біля берегів Японії. Загалом на Diamond Princess зафіксовано майже 700 випадків інфікування вірусом COVID-19. Четверо недужих померли. Знесені дахи, повалені дерева, поламані мости. Циклон Юлія лише за кілька годин наробив лиха на Миколаївщині. Зараз вітер вщух, але ненадовго, попереджає синоптика. Які прогнози, розповість Марина Михайловська. Майже 150 міст і селищ області лишилися без світла через негоду. Пориви вітру сягали 32 метрів за секунду. Ось такий вигляд тепер має територія сміттєвого полігону в Очаківському районі. Непотріб рознесло на кілометри. Все поле. Пакетах, порушення технології зберігання, захоронення, дивіться, відходів, ось до чого призводить. У Миколаєві вітер повалив на землю білборди, паркани, перевернув кіоски. За день упало близько 300 дерев, пошкодило і тепломережі. Кількасот житлових будинків та соціальних установ лишилися без опалення. По місту зірвало понад 70 дахів. У школі номер 39 через вітер покрівля раптово піднялася і упала біля входу просто посеред уроку. Весь дах знесло повністю, знесло із спортивної зали, знесло дах з тренажерної зали. І це кабінет фізики, огородження, яке було, також знесло частиною цього даху. Дах лагодили майже 10 років тому, втім він і досі був у належному стані, переконує директор. Навчання продовжили, але спортзал закрили, а небезпечну територію обгородили. А от із місцевої казарми зірвало дах, відремонтований 3 роки тому. Міноборони вже ініціювало перевірку. Через поривчастий вітер та високі хвилі не працюють тепер і 2 понтонних мости. Коли відновлять пішохідний, поки що невідомо. А от Аляутську переправу, що веде до військової частини, обіцяють полагодити найближчими днями. Мост був построєн уже більше 20 років тому. А он строился как временное сооружение, и гарантийный срок его был 36 месяцев. Он стоит больше 20 лет. Натяжной трос, на котором держатся понтоны, при этом ветре опять оборвало, он подгнил. Оборвалась, і ми зараз займаємося цим вопросом. Ще зночі комунальники разом з рятувальниками взялися ліквідовувати наслідки буревію. Міська влада підраховує збитки і готується виділити кошти з резервного фонду на відновлення навчальних закладів. Первоочередними определені вот эти вот 4-3 школи і дом культури, на которых сорвана повністю крыша для проведення гідроізоляції в ожиданні возможних осадків. Наразі погода стабілізувалася, втім прогнози синоптиків не тішні. Найближчими днями знову очікується поривчастий вітер та опади. Марина Михайловська, Олексій Уменський, новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. У Дніпрі затримали 5 чоловіків, які напередодні ввечері влаштували стрілянину. 3 з них поранені, вони під конвоєм у лікарні. За однією з версій правоохоронців конфлікт стався через дівчину. Деталі дізнавалися наші кореспонденти. Стрілянина сталася годину пік в метрі від зупинки громадського транспорту по вулиці Тітова через дорогу школа. Усі події розгорталися, наче за сценарієм бойовика. На відео, яке зняли очевидці, чоловіки відкривають вогонь просто посеред дороги. Поруч їдуть автівки, люди чекають маршруток. Очевидці розповідають, усе тривало хвилин 15, чули з десяток пострілів. На остановці люди стояли. Я кажу, що люди за дерев'я не прячуться, шальні ж пулі можуть бути. Що я вам скажу, це часто і густо. Потім кілька чоловіків втекли на білій автівці. На місці залишилися поранені, 3 ушпиталили. Пацієнти прооперовані. Ранення у них нижніх кінечностей, у одного пацієнта нижні кінечності і шия. Але не повреждені жизненно-важливі органи, в принципі, пацієнти. Надіємося, що на скоріше оздоровлення. Зараз поранені під конвоєм у лікарні, журналістів до них не пускають. Інших причетних до інциденту спецпризначенці відстежували кілька годин, провели понад 20 обшуків і біля одного з ресторанів міста затримали ще 2 учасників стрілянини. Надіваємо наручники, підіймаємо, опираємо в машину. У них поліція вилучила травматичну зброю, її віддали на експертизу. Затриманим інкримінують хуліганство із застосуванням зброї. В теперішній час їм буде повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченої статті 296 частиною 4 Кримінально-процесуального кодексу, за яке передбачено покарання у вигляді тримання під вартою до 7 років.
За неофіційною інформацією, причиною стрілянини став бізнес. Одна зі сторін конфлікту тримає кафе. Однак, за інформацією поліції, суперечка зав'язалася через дівчину. Конфлікт, який виник між цими двома групами, він не є та не відноситься до сфери розподілу або якихось бізнес-інтересів, а є безпосередньо виключно побутовим. Хто ця фатальна жінка, у поліції не кажуть, натомість запевняють, що встановлюють інших ймовірних учасників стрілянини. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Києві попрощалися з бізнесменом-медійником Сергієм Старицьким, людину, яку вважають творцем рекламної галузі України. 22 лютого його знайшли мертвим у будинку екс-міністра закордонних справ Леоніда Кожари. Правоохоронці розглядають версію «умисне вбивство». Рідні, друзі, партнери та підлеглі. Сотні людей сьогодні прийшли на Олімпійський провести в останню путь Сергія Старицького. В ніч на 22 лютого. Його життя на 57-му році обірвав постріл. Усе сталося ввечері в гостях одногрупника та екс-міністра закордонних справ Леоніда Кожари. Першу версію правоохоронців самогубства відразу відкинули всі, хто знав Сергія особисто. Отличний чоловік. Ну, я не знаю лучший чоловік, чесно. Він завжди веселий, завжди умний. Все дуже ярко. Він був дуже гармонічним, він був ніколи не унивающим, настоящим мужиком. Тобто, чоловік, який вмів іскренне радуватися. Для медійників він один із творців рекламної галузі в Україні. З 2005 по 2006 Сергій Старицький очолював телеканал «Інтер». Сьогодні його колеги згадують, попри конкурентність, він закликав інших керівників єднатись задля глядача. В той період, коли він очолював «Інтер», ну, без сумніву, йшла мова про зміцнення, ну, українського телебачення як такого. Стиль Сергія був завжди дуже відкритий. От він був таким справжнім чоловіком. Час від часу він любив повторювати: давайте, ну, там, працювати над тим, щоб це було в інтересах наших глядачів. Захопленням життя Сергія Старицького був хокей. Він популяризував його в медійному просторі, допомагав із інвестуванням і був президентом хокейного клубу «Сокол». Він дуже багато зробив для команди, для українського хокею. Он был неравнодушен, привлекал спонсоров, имел очень важную маркетинговую составляющую в голове, в сердце. Он знал, как сделать это. И, в общем-то, непосредственно сам даже выходил на лед в составе хоккейной команды «Сокол». Да. С повненим оптимизмом и новыми идеями. Таким Сергія Старицького запам'ятали всі, хто зустрічався з ним у житті. Ірина Баглай, Сергій Мясоєдов. Новини. Телеканал «Інтер». У Сенаті США вимагають нових санкцій проти Росії за спроби вплинути на американські вибори. Лідери Демократичної партії написали відповідного листа держсекретареві і міністрові фінансів. У ньому закликають визначити і покарати осіб, відповідальних за втручання в президентську кампанію. За словами сенаторів, вони дістали дані американської розвідки про цілеспрямовані дії Росії з метою впливу на праймеріс і маніпулювання думкою американців щодо кандидата від демократів Берні Сандерса. Сполучені Штати очолили рейтинг найвпливовіших країн світу. У Лондоні презентували масштабне дослідження вагомості держав на глобальному рівні. Україні теж вдалося потрапити до цього списку. Щоправда, посіла вона 46-те місце. Які країни вибороли звання найдружелюбнішої, найщедрішої і найпрогресивнішої, розповість Світлана Чернецька. Найвпливовішу державу світу оголошують тут, у конференц-холі у самісінькому центрі Лондона. На оприлюднення результатів з'їхалися представники понад 100 країн. Це найбільше дослідження зі всього світу про здатність країн добиватися результатів завдяки дипломатії та переконанню, а не економічній чи військовій силі. Ми з вами присутні на дуже актуальні події, адже світ зараз на роздоріжжі. Яка сила сьогодні важлива, як ніколи? А цей рейтинг стане значним внеском до теорії та практики дипломатії та зовнішньої політики. Світовою суперсилою виявилися США. Навіть попри імпічмент Трампа, країна впевнено лідирує у рейтингу зі значним відривом, хоча минулого року була лише п'ятою. Другу сходинку посіла Німеччина завдяки міжнародному впливу канцлерки Ангели Меркель. А замикає трійку Велика Британія. Її головними атрибутами м'якої сили називають популярність королівської сім'ї та громадського мовника BBC, який має світову аудиторію понад 400 мільйонів людей.
Кожен президент та прем'єр-міністр у світі має ознайомитися з нашим дослідженням, щоб краще керувати країною та досягати цілей у сфері зовнішньої політики та економіки. Це стосується й України. Дослідження дає змогу зрозуміти, де цю державу люблять, де про неї не знають і як вона зможе покращити свою позицію у світі. Україна займає 46-те місце у світі. Ми випередили такі держави, як Іран та Пакистан. Цей рейтинг склали на основі опитування 55 тисяч людей у понад 100 країнах. Серед них підприємці, аналітики, політики, науковці, журналісти та прості громадяни. Кожен ділився своїми уявленнями щодо найсильніших країн. Приміром, багато людей визнали, що уважно слідкують за новинами про Україну. У цій категорії Київ на 30-й позиції. А ще нас вважають лідером у галузі спорту. 28-е місце у списку. Якщо брати до уваги сильні сторони України, то цю державу більш-менш знають у світі. Ще Україну поважають за її цінності. Є відчуття, що ця країна не безлика, а з потужною унікальною культурою. Якщо бути відвертим, то, звісно, Україна могла б бути у цьому рейтингу і вище. Хоча бути у топ-50 – це теж важливо. Чимале досягнення. Найнесподіванішими країнами у першій десятці індексу м'якої сили самі автори дослідження називають Китай та Росію. Втім, їхній репутаційний рейтинг значно нижчий, аніж рейтинг впливу. Визначили і найбільш щедру країну – це Канада, Іспанія – найдружелюбніша, в Італії – найсмачніша їжа, Японія вважається лідером найсучасніших технологій, а Німеччина – найстабільніша у плані політики та економіки. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Запоріжжі мешканці багатоквартирного будинку судитимуться із сусідом через тарганів. Чоловік розводить їх на продаж разом із цвіркунами. Та комахи сидіти вдома відмовляються і з задоволенням гостюють у сусідів, розповідає Сергій Бордюжа. А тут я нахожу у себе, ну, раз навіть голові. Це сверчки і таракани. Світлана Кондрашова розповідає, комахи пробираються до її помешкання крізь усі щілини. І так уже третій рік поспіль. Скаржиться навіть із сусіднього під'їзду. Мовляв, через тарганів і цвіркунів втратили сон. От він проснеться і ночі включає світ для того, щоб поймати цього сверчка. Ну як це? Можливо взагалі знаходитися в такій квартирі? А ще у квартирах та під'їзді сморід. І все через сусідів, кажуть люди. Чоловік винайняв квартиру і облаштував там бізнес. Розводить цвіркунів для продажу, переконані мешканці багатоповерхівки. Ну не самі ж вони їх їдять, цих сверчків. На запитання, чи розводять комах у помешканні, чоловік відповідає коротко. Я живу тут. І накиває п'ятами. Сусіди викликають копів. Вулиця Сергія Сінєнка, квартира 29, трупний запах. Та патрульні не знають, чим тут зарадити. Я не слышу трупного запаху. І так щоразу, куди б не писали скарги, кажуть мешканці. Жоден державний орган, на жаль, не може встановити вину цієї особи, оскільки вони не можуть проникнути до житлового помешкання цієї особи. А за законом проникнути до житлового помешкання мають право лише органи національної поліції і за вмотивованою ухвалою суду. До того ж, додають юристи, розведення комах не є кримінальним злочином. Ми вирішили знайти цих продавців за оголошенням в інтернеті. Телефоном нам відповіли: так, комах продають, але вирощують їх в іншому місці. А у квартирі тримають лише колекцію ящірок. Там знаходяться насікоми іменно для кормлення цих ящерів. Їх там немного. Они именно как корм, понимаете? Точно так же, как люди держат корм для собак дома, точно так же мы держим несколько контейнеров со сверчками. Позбутись такого сусідства мешканці будинку планують через суд. А ще, кажуть, вимагатимуть грошової компенсації за незручності. Юристи заявляють, таких прецедентів у їхній практиці ще не було. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Німеччині папуги загрожують цвіту магнолії. Ці пернаці від Крамера непогано пристосувалися до м'якого європейського клімату. Живуть на околицях великих міст, у парках і скверах. А ласують найбільше молодими суцвіттями, найчастіше каштанів та магнолій. Жителі Кельна кажуть, що цієї весни побачити цвіт навряд чи вдасться. Ось таким видався цей вівторок. Більше про його події вже о 20-й і на нашому сайті подробності.ua. А ми з вами побачимо завтра. На все добре.